Хто такий депутат? Це, що сидить, розказує всім, як робити, що. Депутат – це найголовніша людина у місті. Депутат – це мер країни. Якоїсь конкретної країни? Угу. Якої? Росії. Він теж в офісі сидить в Верховній Раді. Це той, хто служить президенту. Депутат – це хто, допомагає для України. Він захищає Україну. І він дивиться, щоб все було нормально. Чи чимно себе вели депутати цього року? Так. Тобто до них прийде Святий Миколай? Так. А чому ти такий впевнений? Бо вони керують містом. Немає вибору у Святого Миколая, мусить прийти до них, так? Так. Інакше, чимно вели себе депутати цього року? Ну, збуся є. Гарно. Прийде до них Святий Миколай? Да. Чи чимно вели себе депутати в цьому році? Ну, мабуть, трохи. Як ти вважаєш, прийде до них Святий Миколай? Прийде. Чому ти так думаєш? Ну, я думаю, що він... Ну, тому що я думаю, що вони наполовину себе поганять, а наполовину щось. Він їм принесе та різочку та подарунки. До них прийде Святий Миколай? Ні, не приходить. А чому? Бо... вони тільки цілий день працюють. А скажи мені, депутати чимно себе вели в цьому році? Да. Так. До них прийде Святий Миколай? Так. Прийде до депутатів Святий Миколай? Ні. А чому? Ми вже дорослі. Що депутати просять у Святого Миколая собі під подушку? Цукерки. Ну, може, телефон якийсь. Ще дорогущий. Або планшет дорогущий. За 100 000 лише продається. Що депутати просять під подушку у Святого Миколая? Ну, вони можуть просити або медаль, або кубок, або щось таке. Піджак новий. Бо той уже не першої свіжості, так? Так. Да. Кожен день треба новий. Що депутати просять у Святого Миколая під подушку? По-моєму, калькулятори. Вони просять галстук, просять штани, там, всякі речі, всякі одежі. От в Миколая депутати багато всього просять. А що ж їм насправді Миколай покладе під подушку? Кладе папірці від цукерку. Так як вони з країною, так і Миколай з ними, правда? Так. Ну, особливо нічого. А хто не слухається, той і зучки. Він може ще їм покласти ключ з машини, та на дворі поставить машину. Або ще може крутий костюм їм принести. Точно, а потім це все вони задекларують як подарунок від Святого Миколая, правда? Угу. Може гроші, а може піджак. Може або то, або то. По-моєму, те, що вони хочуть. Все-таки їх послухає Святий Миколай? Так. А слухай, може вони різочку отримують під подушку? Так, дехто. Може. Мені здається, дехто з них і не проти отримати різочку. Так. По-моєму, Ляшко. Якби ти був депутатом, що би ти собі попросив під подушку у Миколая? Ну, якісь планшет або... А якщо я буду не слухатись, то він мені ізочки, то це моя улюблена ігрушка, ізочка. Я б попросив, щоб люди гарно поводились. Це правда, Нестор, такого нам дуже не вистачає. Але, мабуть, це треба просити не в Миколая, а просто самим це робити, правда? Так. Я хочу 3D-ручку. О, дяг. Не Святий Миколай, а кутюр'є якийсь. Я би попросив нову форму для депутата. Так, я ще би хотів наушники. Попросила б якісь заколочки або бантик.
або браслетик. Я би попросила, знаєте що? Автомобіль. Поки що не знаю, який. Але згодиться, правда? Так. Да. І не шкода тобі Святого Миколая, який буде перти цей автомобіль? А я, ну, я не знаю. Ну і не шкода, правда? Це його робота. Так. Да. А як Святий Миколай знає, що і кому покласти під подушку? Він дивиться, як хто подобається, дивиться, хто ще просить. Ну, всі такі дрібнички. Всі пишуть листівки та йому відправляють. Він бачить, пишуть і дивиться на ім'я, і треба ж головне написати прізвище. І по батькові можуть бути одинакові. Тому і знає, і вулицю написати, і місто. Тому і все треба написати. Як Святий Миколай знає, що і кому покласти під подушку? Тому що люди йому пишуть листки. Бо всі діти пишуть йому листа і відправляють. І він читає, і він приносить під подушку. Як депутати пишуть листа Миколаю? Ну, просто беруть ручку, потім кисток, потім пишуть. І під подушечку кладуть? Так. Да. Або на вікно, або під подушку можна положити. Щоб вони написали листа, що вони хочуть, поклали під подушку і їм за цього листа щось принесли. Вони беруть лист і роблять якийсь такий конверт, а клеють на нього щось таке гарне, щоб їм точно приніс. Миколай щось таке. Та вони там пишуть, що хочуть. І по звичці ще кладуть гроші в конверт, так? Так. Пишуть, поки не допишуть. Так, кладуть під подушку. Як депутати пишуть листи Миколаю? Буквами. Вони пишуть, по-моєму, ручками чи олівцями. Все-таки самі пишуть, не просять помічника. Да. Це, мабуть, якийсь депутат, бо він у рубашці і в піджаку. Він зі школи, вчитель. Якого предмету вчитель? Фізкультури. Він такий серйозний. Це, мабуть, Ляшко. Він президент Росії. В нього так на медалі написано? Угу. А з чого ти взяла, що це президент Росії? Ну, тому що у нього галстук, піджак. Він мені похож на Порошенка. Голова похож на голову депутата. І ще у нього бабка. Бабочка. Ну, метелик. Голова похожа на як. І волоси, як в Порошенка. Мовчиться, стоїть. Може, мовчиться. Він задумався. Він думає щось. Як йому керувати своєю командою? Він вкрав вино з зала. Це капітан. Очевидність? Так, да, бо він моряк. Хтось дивиться на якогось депутата або ще когось. Він або виступає, або вже виступив і забирає мікрофони. Це я такої не знаю. Покоління танці. Я ще ту музику не слухав. Ну, от крута. Спортивна. Все время і стекло співають. Вони рождені танцювати. Це реп. В дискотеці така може бути. Динамічна. Брейкданс. І вони дуже багато танцюють. Класно. Там щось співають про дискотеку і танці. Російською мовою. Якісь дівчини співають про чоловіків, а чоловіки співають про дівчат. Дівчата танцюють проти хлопців. Вони дуже красиві наряди. Багато таких крутих одягу, багато крутого. І дівчата акробатичні. Біжать хлопці. Вони хочуть на дискотеку. Я сьогодні другий раз за день слухаю музику. Зачісок, купа різних. Мені подобається синя там.
дівчина. Розова і синя. Бо такий мій любимий колір. Ну, коротше, всі кольори радуги. Ну, круто. Давайте вже на другу переходити. Це якась музика з фільму. Музика непогана, ну, крутенька. Англійська. Думаю, англійська мова. Якась вона похожа на англійську пісню. Англійською мовою. Я не знаю, що вона говорить, бо це по-англійськи. Таке, як вночі, десь там в Китаї. Щось робиться там. Якась дівчина. У неї голубі глаза. Віерогліфи повсюду. Павки ползуть, може. Павків я не боюсь. Чарівний фільм. Там сидить хтось у якійсь клітці. Якась волшебниця. Тут не одна дівчина співає. Я її не понімаю. Пісня удалась, а кліп ні. Не можу сказати, яка група, але я десь її чула. Ну, подобається. Не похоже на стекло. Дуже класно. Серйозне. Ну, непогано. Зараз якийсь магічний шар у неї в руках. Просто нажав на якусь кнопку, потім блискавка пішла. Я знаю, що буде далі. Вона її победить. Кліп не вдався. Вона українська. Дивні люди. Тут якісь люди дивні. Якісь інопланетяні не співають. Знаю таку. Чули в машині? Це тут співається про якесь сонце і моє. Дуже сумно. Кліп так собі. Кліп удався. Хтось тут співає, а навколо нього ще багато хто плескає. Ну, все непонятно, все нормально. Якусь добру згадку нагадала. Не людська. Але українська мова. У них такі голови, що капець. Як інопланетяни. Дивні, дуже дивні. Не такі, як у нашому світі. Ну, все понятно. Якісь монстики. Боже на єдину. Якийсь дядько співає. Не існує зомбі, всякі пилди, павки, оті, монстики. Це просто вигадка. Бо я дивився фільм «Пірати Карибського моря», там вигадка була. З яким вигадка? Фіолетовий мужик та синя жінка. Десь у воді. Синя і голубий. Чоловік і дівчина. Це понятно. Це трошки гарна музика. І крутенька. Крута пісня. Ну так собі. Таке враження, що дружче якась жінка буде співати. Вдалась музика. Дуже вдалась навіть. Таке враження, що вже навколо мене хтось плескає. Непогана музика. Десь всі мої друзі знають цю пісню. Тепер я, тепер можу знати.